Отут сьогодні в залі це історичний з'їзд. Коли я сказав і зараз поставив, написав, найкращі люди, найкраща країна, найкраща команда, найкраща країна, де кожен матиме свій шанс себе реалізувати. Оце і є моя програма, з якою я йду на вибори, з якою кожен з нас іде на вибори. Ми повинні зробити країною можливостей, повернути людям віру, надію, упевненість у тому, що коли в тебе немає блату, коли в тебе немає крутих папи, мами і так далі, ти все одно можеш цього досягнути в житті. Тому що, на жаль, сьогодні люди із бідних сімей, люди із сімей, яких не мають крутих батьків, ці діти, вони шукають кращої долі по закордонах. Ми маємо змінити це. Ми маємо зробити, щоб краща доля була в Україні. Щоб кожен так, як я, із дитячого будинку Прилуцького, із Яблунівського інтернату, Борзнянського інтернату, Комарівського інтернату, колись приїхав і за багато-багато років реалізував себе, я хочу дати шанс кожній вашій дитині реалізувати себе в своїй країні. Я дам шанс кожній вашій дитині добитися всього у цьому житті. Щоб не шукати кращої долі по закордонах, не заробляти там, не побиратися, не принижуватися. Я зроблю все, щоб нашу країну припинили принижувати. Моя політика як президента буде, це політика одна – захисту національних інтересів України, відновлення економіки, відновлення сили, робочі місця, підвищення добробуту кожної української сім'ї, а не тільки олігархів, не тільки тих, хто сьогодні при владі. Я йду в президентство для того, щоб вичистити це гниле політичне болото, отут на Печерських пагорбах, яке травить кожну людину і всю Україну, і не дають можливості нікому реалізуватися, нікому нормально жити, тому що там сморід, там зради, там егоїстичні власні інтереси, і там виключно думають про власну кишеню. Я хочу їх почистити, розігнати, я хочу привести нових людей до влади. Ми з вами приведемо абсолютно нових людей до влади. Всіх тих, хто був, всіх тих, хто грабував, добивав країну, сьогодні знову йдуть, знову дурять, знову обіцяють золоті гори. Що вони можуть зробити? Вони мали шанс, у них були можливості, вони могли зробити те, що обіцяли, але вони щоразу після виборів забували, що вони обіцяли перед виборами. Забули, ідіть геть. Нам треба нових людей, нам треба молод до влади, учасників війни визвольної, які сьогодні повертаються з фронту і нікому не потрібні. Не дають ні землі, ні роботи, ні житла, нічого. Я приведу цих людей до влади. Хто захищає країну, той має нею керувати. Молодь, учасники війни, наші герої, наші захисники.